Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в рубриці «Влада Сумчану» ми говоримо з директором Сумського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Марією Вертель. Вітаю вас, пані Марія. І сьогодні все ж таки, от давайте з першого почнемо. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей, молоді. Для кого більше? Кому більше надаєте уваги? Напевно, все ж таки сім'ї, бо саме в сім'ї є і діти, і молодь. Угу. Ну і все ж таки, чим займається сьогодні ваш центр і чи змінилися напрямки діяльності за от останній, скажімо, рік? Напрямки діяльності не змінилися, їх стає більше. І одним із актуальних напрямків діяльності залишається розвиток та підтримка сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми є комунальним закладом Сумської міської ради. У нас є програма соціальної служби «Готові прийти на допомогу», яка фінансується з міським бюджетом. Ми тісно співпрацюємо з усіма структурними підрозділами Сумської міської ради. Адже допомога дитині, допомога сім'ї – це співпраця кожного, хто причетний до роботи з родиною. А на сьогоднішній день скільки маєте підопічних? Як їх багато у вас? Якщо говорити про сімейні форми виховання, це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, а також робота з сім'ями опікунів і піклувальників. У нас на сьогоднішній день 15 прийомних сімей, в яких виховується 24 дитини, 2 дитячих будинку сімейного типу, де виховується 13 вихованців, і відповідно за даними Служби у справах дітей Сумської міської ради, 198 підопічних дітей. Немало, скажімо так. А якщо порівнювати попередні роки, все ж таки, держава зараз приділяє набагато більше уваги саме родинам, які опинилися в складних там ситуаціях, дітям, які лишаються без батьків. А все ж таки, ваших підопічних більше стає чи менше? Знаєте, цифра постійно змінюється, вона така досить мінлива, оскільки одні сім'ї припиняють своє функціонування у зв'язку з тим, що дитина набуває відповідного віку повноліття. Нас тішить те, що сумчани звертаються для створення прийомної сім'ї. І можна сказати, якщо по цифрам, в минулому році, в 2018 році, у нас було звернення 3 бажання створити прийомну сім'ю. Всі сім'ї пройшли відповідне навчання і вже в 2019 році на початку створили прийомну сім'ю, в яку влаштували 3 дітей. Тобто цифра мінлива, і я думаю, що вона десь залишається на рівні. Чи вдалося якось зламати стереотип? От завжди говорили про те, що родини хочуть взяти під опіку, да, на виховання дітей маленьких, зовсім маленьких, да, аби не було якоїсь там зв'язку з родиною. Чи вдалося сьогодні зламати цей стереотип? Ну, звичайно, одним із наших, напевно, і напрямків роботи є роз'яснювальна робота. І ми говоримо про те, що кожна дитина потребує сім'ї. Неважливо, скільки їй, чи вона, скільки їй років, так, чи вона маленького віку, чи це дитина-підліток. І на сьогодні в Україні розпочався процес деінституалізації інтернатних закладів. Суть процесу деінституалізації, щоб кожна дитина виховувалась в родині. А якщо родина, власне, біологічна, не може забезпечити належне утримання, виховання, захист найкращих інтересів дитини, то ми говоримо тоді про альтернативу, про сімейні форми виховання. Ну от ви говорите, да, що багато уваги приділяється альтернатива. Що це? От якщо можна більш докладніше, як це альтернативне? Альтернативними формами виховання є прийомна сім'я, про яку я вже згадувала, дитячий будинок сімейного типу і влаштування дітей під опіку і піклування. Прийомна сім'я – це сім'я або окрема особа, яка виявила намір та бажання взяти собі на виховання на свою власну територію від однієї до 4 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно, дитячий будинок сімейного типу. Це також сім'я або подружжя, які беруть на виховання більшу кількість дітей, від 5, але загальна кількість не може перевищувати 10. І встановлення опіки та піклування – це влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сім'ї громадян України, які з ними переважно знаходяться в сімейних родинних стосунках, також для їхнього подальшого виховання. Ну, це ми розуміємо, це можуть бути сім'ї бабусі, дідуся, хрещеного, тітки і таке інше. Тобто діти вже знають своїх майбутніх опікунів-піклувальників. Тобто альтернатива все ж таки вихованню дітей є на сьогоднішній день. А от серед
тієї роботи, яку ви проводите з сім'ями. От що б назвали найважливіше? Я маю на увазі з тими родинами, які виховують дітей-сиріт і дітей, батьки яких позбавлені батьківського піклування. Тобто, що є там найголовніше? Яка саме робота проводиться? Як тільки людина виявила намір взяти на виховання собі дитину, позбавлену батьківського піклування, ця особа звертається до Центру соціальних служб. Ми разом проходимо первинний відбір, консультації, готуємо документи, вони проходять обов'язкове навчання і далі тоді вже отримують рекомендації, що вони можуть займатися даним видом сімейного виховання. З моменту влаштування дитини в сім'ю і до моменту її виходу з родини сім'ю супроводжують спеціаліст Центру соціальних служб. Під час соціального супроводження, такого постійного процесу, вирішуються різні питання. І питання адаптації дитини до родини, і питання адаптації дитини до нового колективу. Це може бути профорієнтація в подальшому, а також вирішення майбутнього місця проживання. Це що стосується прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Сім'ї опікунів-піклувальників були до 2017 року поза увагою Центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Лише в 2017 році був підписаний відповідний наказ Мінсоцполітики і визначено, що Центри соціальних служб є надавачам послуги соціального супроводу. Але не всіх дітей, які виховуються в сім'ї опікунів-піклувальників. Лише тоді, коли нова створена сім'я опікуна, тобто дитину влаштували, і протягом року ми здійснюємо соціальний супровід. І тоді, коли дитина готова вже до виходу із родини, тобто виповнено 17, і протягом року з 17 до виповнення 18 років ми також супроводжуємо цю сім'ю. Проблеми вирішуємо різні, як і в прийомних сім'ях. Але головне, я хочу зауважити і відповісти на ваше питання, і в першому, і в другому випадку сім'ї супроводжує психолог. Тобто психологічна підтримка є, напевно, найважливішою даних сімей. Чи є обмеження? От хто не може стати там усиновлювачами, опікунами? Тобто кому не довіряють сьогодні долю дітей? Звичайно, є обмеження. Обмеження прописані в законодавстві. Відповідно, це не може бути людина з судимістю. Якщо за станом здоров'я не може бути опікуном-піклувальником або прийомним батьком, матір'ю. І ті люди, які не пройдуть відповідне навчання. Все ж таки, для того, щоб людям, особам довірити на виховання дитину, держава довіряє на виховання дитину, вони повинні пройти відповідне навчання і отримати рекомендації. Якщо я вірно зрозуміла, все одно це має бути повна родина. Тато і мама, так? Не може бути Не обов'язково. Сім'я або окрема особа, яка не перебуває в шлюбі. Скажіть, будь ласка, от серед інших напрямків роботи вашого центру є наставництво. На кого воно спрямоване і чи є сьогодні результати впровадження от такої нової форми? Ми з вами говорили про те, що, на жаль, всі хочуть маленьку дитину, так? А підлітки вже і за своїм віком не завжди готові йти в сім'ю, та й сім'ї не готові брати дітей з старшого віку. От саме для таких дітей, які на сьогодні ще не в сім'ї, а знаходяться в закладах державного утримання, в інтернатах, в дитячих будинках, і є такий новий вид опіки, як наставництво. Наставник – це не вихователь. Наставник – це не опікун, це більше друг, порадник для дитини. Тобто дитина продовжує перебувати в закладі, але у неї з'являється авторитетний дорослий поза межами інтернату. Дорослий, який її відвідує, який разом з дитиною розвиває її якісь творчі здібності, займається процесом підготовки до навчання, профорієнтації, можливо, розвивають якісь побутові навички. Тобто такий дорослий з'являється у дитини в інтернаті. Тобто він тимчасово перебуває з дитиною, не весь час. За його бажання чи за бажання дитини? Звичайно, повинно бути обоюдне бажання.
планується так: одна дитина, один наставник. Тобто у кожній дитині по наставнику. Так? На сьогоднішній день є такі люди? На сьогоднішній день у нас є кандидати, які готові бути наставниками. Вони вже пройшли відповідно медичний огляд, принесли повний пакет документів і очікують навчання. Навчання, я так думаю, що в 2019 році воно відбудеться і в місті Суми. Навчання організовує Сумський обласний центр соціальних служб для сімей, дітей та молоді. І є вже тренери, які готові це робити. То я так планую, що в 2019 році ми можемо говорити про наставництво саме в нашому місті. А відбір кандидатів на наставників вже завершено? Чи, в принципі, ця робота триває, і люди, які захочуть стати наставниками для дітей, які того потребують, можуть звертатися до вас? Звичайно, люди можуть звертатися до нас. Ми розкажемо більш все детально, як це повинно бути. І, повірте, ми завжди раді сумчанам, які не байдужі до дитячої долі, і знайдемо їм ту форму виховання, яка задовільнить і сумчан також. Пані Марія, скажіть, будь ласка, це ж таки держава надає підтримку тим родинам, які виховують дітей-сиріт, тим, хто є опікунами, хто є, скажімо, там, тимчасовими людьми, які супроводжують цю дитину. Який зиск у наставництві? Тобто буде держава якось заохочувати людей? Напевно, це моральне задоволення буде людині, що вона проваджує такий вид діяльності. Не оплачується дана послуга, це на добровільних засадах, тому ми можемо говорити, що наставники повинні бути такі моральні люди, які готові на таку діяльність пройти відповідний відбір, навчання, отримати рекомендації, але це буде безкоштовно. В чому різниця, наставництво як нова форма, виховання як нова форма спілкування з дітьми і патронатна сім'я? В чому різниця між такими видами? Наставництво, я говорила, це для дітей, які мають статус, для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо говорити про патронатну сім'ю, то, напевно, головна відмінність, що це для дітей, які ще не мають статус. Тобто сім'я, біологічна сім'я, де батьки, можливо, ухиляються від виконання батьківських обов'язків, а може тимчасово не зможуть здійснювати догляд за дитиною. І тоді дитину, щоб не поміщати в інтернатний заклад, або в заклад соціально-психологічної реабілітації, можна помістити до сім'ї патронатного вихователя. Тобто, знов-таки, зберегти сім'ю для дитини. Навіть якщо це сім'я буде така тимчасова, де буде патронатний вихователь. Патронатні сім'ї вже встигли з'явитися так, в Сумах? Скільки їх і як успішність роботи такої форми? Патронатні сім'ї у нас є. Нам є про що говорити. 4 сім'ї на сьогодні, з них вже 3 сім'ї здійснюють догляд за дітьми, в них виховуються на сьогодні 5 дітей, і одна готова прийняти дитину в будь-який час. Угу. Все ж таки, нові форми виховання – це добре, і от ви говорили про те, що діти перебувають до певного віку, так? От до повноліття майже, до 18 років. Далі, дитина, якщо має статус дитини-сироти, вона нею лишається, тобто родина, будинок сімейного типу, прийомна родина припиняють так свої функції, дитина виходить сам на сам зі своїми проблемами, зі своїми потребами. Як в такому випадку от ваш центр може допомогти таким дітям? І що робиться в цьому напрямку? Я маю на увазі працевлаштування, забезпечення житлом, і таке інше. Так, дійсно. Дитина може перебувати до 18 років. 18 років вона набуває нового статусу, вона вже не дитина, але особа з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Даний статус зберігається до виповнення дитині, вже особі дорослій, 23 років. І дійсно, наш центр соціальних служб здійснює і подальшу роботу, відслідковує долю цих дітей, які були сиротами в нашому місті Суми, а потім стали особами з числа дітей-сиріт. На сьогодні, якщо говорити статистикою, то таких дітей у нас 125 дітей від 18 до 23, які мають подібний статус. Звичайно,
коли до нас надходить інформація, а у нас такий інформаційний підхід збережений службою у справах дітей, вони обов'язково нам повідомляють, дитині виповнилось 18. Тепер передаємо вам. То ми з'ясовуємо подальшу долю, де дитина навчається, де вона буде проживати. Якщо є опікуни, і, як правило, вони рідні люди, то тут питання менш таке обтяжливе. Да? Діти залишаються, як правило, проживати в своїй сім'ї. А є і такі, у яких немає ні власного житла, ні права користування, і вони залишаються без житла. Тоді ми співпрацюємо з комунальною установою соціальний гуртожиток, комунальною установою Сумської обласної ради, і поселяємо цих дітей до цього закладу, хоча це також є тимчасовим. Ну і на сьогодні держава говорить про те, що дітям сиротам буде виділятися кошти на придбання житла, да, і в місті Суми вже була придбана одна квартира для дитини-сироти, то будемо сподіватися, що в подальшому таких квартир буде більше, і ніхто з наших осіб вже з числа дітей-сиріт не залишиться на вулиці. А на сьогоднішній день пріоритетний напрямок роботи, який ви визначили для свого центру на цей рік, і які цілі поставили для себе? Пріоритетним напрямком роботи залишається підтримка і соціальний супровід сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Звичайно, розвиток сімейних форм виховання, про які ми говорили, впровадження наставництва і робота з патронатними вихователями.